Ольга Сагайдак, голова правління громадської організації «Коаліція діячів культури», до нас доєднується. Пані Ольго, вітаю вас. Добрий вечір. Ваша оцінка, не знаю, можливо емоційно. Ми ніхто не знаємо правди, да? Чим керується Путін, коли він наносить удари. Але, як вважаєте, чи могло це бути частиною плану? Чи це просто випадкова така велика кількість будівель, грубо кажучи, тому що вони здебільшого в центральній частині Києва знаходяться, і вони теж потрапили під удар. Чи все ж таки могла бути якась зла воля в цьому? Ви знаєте, я переконана, що це конгітивна війна, і коли наш ворог говорить, що він намагається поцілити в центри прийняття рішень, я думаю, що він свідомо чи несвідомо говорить правду, тому що центри прийняття рішень в Україні, на відміну від Росії, знаходяться в культурних інституціях, вони знаходяться в музеях, в театрах, в бібліотеках. Вони знаходяться на базарах, вони знаходяться в квартирах громадян України. Тому що приймати рішення про те, чи виходити протестувати проти корупції в нашій країні, чи йти у військо, чи залишатися в місті з своєю дитиною і наражати себе на безпеку, чи переходити на українську мову. Це все приймає кожен з нас. І центри прийняття рішень знаходяться в кожній квартирі, в кожній інституції. І знищення, стирання наших культурних інституцій – це безумовно війна проти нашої ідентичності. І, на жаль, попередній ваш доповідач сказав, що іншого варіанту немає, як перемогти. Я думаю, що немає іншого варіанту зберегтися, як власне триматися своєї ідентичності, на яку однозначно будуть продовжуватися нападки. І це не єдиний раз, коли були зруйновані музеї, театри. І це буде продовжуватися. Мусимо триматися і розуміти, що це війна проти нашої ідентичності. Пані Ольга, знаєте, ви говорите, а я ловлю на себе на думці, що дійсно запам'ятовується, коли росіяни знищують об'єкти культури, навіть для людей, які не дотичні безпосередньо, не працюють в культурній сфері. Ми пам'ятаємо театр в Маріуполі, з написом «Діти» перед ним, який був знищений. Пам'ятаємо музей Сковороди. Я багато можу насправді перелічити. Давайте все ж таки повертатися до Києва. Насправді, що найбільше постраждало? Наскільки дійсно ворог завдав удару саме по об'єктах столиці? З того, що видно з публічних джерел, очевидно, що найбільше постраждав Національний музей Чорнобиля, і це тим паче символічно, що саме недавно були роковини, 40-ві роковини Чорнобильської трагедії. І цей музей, власне, зберігав унікальну в глобальному розумінні унікальну спадщину найбільшої техногенної катастрофи в історії людства. Відповідно, те, що там втратила не тільки Україна, втратив світ. І вже сьогодні наші колеги з ЮНЕСКО звернулися до Організації Об'єднаних Націй, до Центрального комітету ЮНЕСКО з тим, щоб привернути до цього увагу. На щастя, менше постраждали будівлі, але колекції були убезпечені, тому Національний художній музей оговтується, будівлі, бібліотеки Українського дому так само. Але ми мусимо пам'ятати, що небезпека загрожує не тільки центральним і прифронтовим регіонам, але, на жаль, ворог дотягується до заходу України все частіше, тому колекції, архіви мають бути убезпечені, мають бути оцифровані, і ця робота не має припинятися жодного дня. Пані Ольго, якої реакції міжнародної спільноти, ви вже говорили про те, що звертаються в ЮНЕСКО, через них в ООН і не тільки, ви чекаєте, як має відреагувати на це світ? Мої колеги і, зокрема, маю наголосити, що товариство Рафаеля Лемкіна послідовно просуває цю позицію, що злочин геноциду – це не тільки злочин проти людей, це злочин проти культурної спадщини, це злочин проти екології. І ми маємо довести, напевно, до такого фіналу цю історію про те, що геноцид, він проявляється не тільки в злочинах проти людей.
і це комплексний злочин, і покарання за злочини проти культурної спадщини, проти екології це злочини проти людяності. І відповідно світова спільнота має фіксувати, засуджувати. А в результаті, я сподіваюся, ми отримаємо справедливі компенсації і належні покарання для тих, хто їх вчиняв. Пані Ольга, я дуже вам вдячний і загалом за те, що ви включилися сьогодні ввечері після такої важкої ночі, і за ваші слова. Особливо про те, що ви сказали про центри прийняття рішень, які фактично зараз скрізь в Україні, в кожній квартирі, на ринках, в закладах культури, по яких ворог, вочевидь, б'є, але дійсно від наших рішень залежить, скільки може чинити опір України і наскільки ефективно. Дякуємо ще раз. Ольга Сагайдак, голова правління громадської організації «Коаліція діячів культури», була з нами.